І передусім крилатий арсенал поповнюється завдяки фонду «Повернись живим» Головного управління розвідки Міноборони України. Ця інституція із виробником байрактарів уклала меморандум про співпрацю. І про поповнення крилатими арсеналу українських військових поговоримо з Тарасом Чмутом, головою фонду «Повернись живим». Він зараз доєднується до нашого зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні! Пане Тарасе, ви як нас чуєте? Чую вас. Добрий день, слава Україні. Героям слава. Пане Тарасе, розкажіть нам, будь ласка, детальніше про цей меморандум. Є інформація і про те, що на території України буде знаходитись завод, його побудують для виробництва байрактарів. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про це. Про завод чи про меморандум? І про меморандум, і, якщо можете, про виробництво на території України. В рамках реалізації, чи за підсумками реалізації першого контракту між фондом «Повернись живим» та компанією «Байкар» на 16,5 мільйонів доларів по закупівлі комплексу «Байрактар ТВ-2» в складі 3 літаків, наземної станції, боєприпасів і всього супутнього обладнання, ми підписали меморандум про подальшу співпрацю і окреслили перспективні напрямки, по яких в майбутньому можемо пробувати реалізовувати додаткові угоди для Збройних сил України. Якщо говорити про завод, то Туреччина в обличчі компанії «Байкар» вже понад 2 роки має наміри відкрити в Україні своє виробництво безпілотників, в першу чергу ТБ-2 і «Байрактар Акінджи» з там умовно повною локалізацією всього у нас. Скажіть, будь ласка, якщо буде виробництво на території України, то скільки взагалі безпілотників ми можемо забезпечити нашу армію? Це залежить від того, скільки ми готові купувати, та й все. Ну, а виробництво взагалі, наскільки буде розраховано? Ну, для того спочатку треба створити виробництво, а потім буде розуміння, скільки бортів можна робити там в умовний місяць. Зараз в Туреччині випускається близько 20 літаків ТБ-2 в місяць. Скажіть, будь ласка, от принцип без слів має, як ви думаєте, має застосовуватися в компанії, у військовій? Як на вашу думку? А який принцип? Без слів. Що без зайвих таке? Слів. Про що йде мова? Я не дуже розумію контексту. Мова йде про те, що в одному з інтерв'ю ви сказали, що от є такий принцип роботи вашої, це от без зайвих слів. Ну, це не зовсім так. І, можливо, ви маєте на увазі те, що якісь процеси можуть бути публічними після їх реалізації. Це так, це, власне, про історію з Байрактаром. Якісь закупівлі ви не можете анонсувати або не можете про них говорити публічно до моменту їх фактичної реалізації, оскільки є великий ризик, що угода буде зірвана з тих чи інших причин. А скажіть, будь ласка, чи складно зараз збирати кошти на допомогу Збройним силам України? Чи не втратили цей запал українці? Питання не в запалі, питання в економічних можливостях населення, яке, очевидно, в результаті російської агресії суттєво зменшилося з одного боку. З іншого боку, є інші альтернативні способи залучення коштів, в першу чергу, з інших країн, там, Сполучених Штатів Америки, з Європи, там, де вони є, і там, де готові підтримати Україну в нашій боротьбі. А, до речі, стосовно от закордонних партнерів, чи готові вони ще нам допомагати? Ну, на міждержавному рівні така підтримка продовжує реалізовуватися. Якщо говорити про міжлюдський рівень з точки зору благодійності, то теж є доволі великий запит і доволі велика готовність. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, скільки ще може тривати війна в Україні? Вам ніхто не дасть відповідь. Однозначно, ну, все-таки, от сьогодні трапилося те, що трапилося в Криму. Як ви взагалі це оцінюєте? Я не коментую подібні історії. Збройні сили намагаються всіляко давати відсіч Російській Федерації всіма можливими способами на всіх територіях, як тимчасово окупованих, так і на безпосередньо російських. Ви раніше казали, що для вас найважче в волонтерстві – це моральний тиск. Як ви з цим справляєтесь?
Якось так. Ну, тут немає якоїсь універсальної відповіді або якогось рішення. Треба далі робити роботу. А от популярність, вона допомагає чи навпаки? І не то, і не то. В якійсь мірі публічність дозволяє краще комунікувати нашу роботу, наші рішення, наші продукти, наші підходи. В той же час, в якійсь мірі вона і шкодить, тому що значно більше уваги. Пане Тарасе, от, власне, на війні у кожного своє місце. От як визначити, де людині краще бути, де вона буде ефективніше? Як ви вважаєте? Це особисте питання до кожного, і кожен має сам давати на нього відповідь. Тобто все залежить виключно від тої людини, яка має приймати це рішення? Саме так. Вона ще несе відповідальність. Дякую вам за цю цікаву розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Це був Тарас Чмут, голова фонду «Повернись живим».